так, поїхали. Треба зробити от щось, щоб все летіло, бомбіло і це все було системно. Поняв? Ні. Хочется движухи. Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Капец, короче, все горит тут. 80% ураження на фронті здійснюють дрони. Вже з цим ніхто не сперечається, навіть динозаври. Типи, зараз над нами пройде шахед. Але перший шахед, он якраз пролітає над нами. І другий. По нам стріляють. Чого ти вирішив сам мобілізуватися? Ніколи не можу зрозуміти, чого від мене хочуть аудиторія. Та бережи себе ні в якому разі. Без в окоп. Ви згадали, що в Україні є лазерна зброя. Ми заставили побоятися. Тепер вони знають, що таке тривога. На моєму каналі було багато відео про технології, і я свято вірю, що це фактично наш головний шанс перемогти. Україна застосовувала їх і раніше, нехай хаотично, але це все одно працювало. Зараз ми створили сили безпілотних систем. Що це таке, чому бавовна на Росії стане ще більше і як це змінить нашу війну. Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Пресинг. Підпишіться прямо зараз, уподобайте це відео і буде справді цікаво. У лютому 2024 року в Україні виник перший у світі окремий рід військ – Сили безпілотних систем. Я дуже хотів би показати вам усе, що вони роблять, але війна, тому покажу те, що можна. Але насправді є на що подивитися. Українська лазерна зброя. Поїдемо збивати шахед новим винаходом, а ще запитаю про проблеми. Чи кидають дронщиків у піхоту і як вийти з кризи, яка зараз склалася на фронті. Щоб ви розуміли, що таке сили безпілотних систем. Керувати дроном я не вмію, але як мінімум дали потримати, ось так він виглядає. Є набагато більші літачки, які точно в руки не влізуть, але вам ми їх покажемо набагато пізніше. Першими їх побачать росіяни. Це одна із майстерень якраз 412 полку, в якому ми якраз формуємось і працює наш підрозділ. Ми рота R&D. Тобто наше завдання, в першу чергу, державний R&D не може бути ефективним, тому що ми не можемо бути виробником. Наше завдання – якісно ресерчити все, що є в країні, знати. Там у нас створена база всіх технологій, які в країні є. І дуже велика наша функція зараз – це дружити багатьох людей, багато технологій, бо кожен щось робить, але не завжди вони один про одного навіть знають. І так само у нас є бойові групи, які швиденько деякі технології беруть, випробовують. От як зараз одна із задач у нас – це перехоплення шахедів. Тобто цю задачу ще не виконала не одна структура в силах оборони. Були деякі ураження, але вони не мають підтвердження, бо ціль вийшла з зони дії радару. І, відповідно, наше завдання – знайти технологію, тактику, як це робити. Тобто, в яку б фазу не перейшла наша війна, перестрілки діпстрайками тепер будуть звичайною практикою в усьому світі. Там є виріб, який не дозволили знімати. Як завжди. Він полягає в тому, що він зможе в майбутньому з певними технологіями перехоплювати такі цілі. Здорово, молодь! Я вибачаюсь за свій зовнішній вигляд. Так набагато краще. Цього хлопця ви точно десь бачили. Якщо раніше Андрій Лузан розривав у левах на джипі, то тепер довів, що він спеціаліст невузького профіля. Він пройшов базову військову підготовку, тепер він в силах безпілотних систем і зараз знаходиться в зоні бойових дій.
Перше питання до тебе. Ти завжди кажеш, люди постійно це запитують. Найбільш ідіотське питання, тому я хочу з нього почати. Чого ти вирішив самомобілізуватися? Тому що питання, яке досі людей тригерить і не всі розуміють. Ну, да. Мені доволі дивно чути, коли мене питають, чого ти мобілізувався. Просто ті, хто за мною слідкують давно, вони якось спостерігали, що я роблю поступові кроки в цьому напрямку. І я просто не розумію, умовно, в контексті себе. Я не розумію, як, от дивлячись, я от побачив би себе, чого не мобілізувався. Того, що я завжди намагався якось умовно йти туди, де важлива моя допомога, от я так скажу. Я подивився, як воно все відбувається в армії, я такий, якщо отак от все відбувається, ну, треба мені якось, мабуть, щось брати на контроль, хоча б щось взяти, допомогти. Люди не до кінця розуміють, що таке армія загалом. Це, по суті, країна в країні. Да? І якщо в нашій країні за роки незалежності відбувались певні зміни, революції, якісь кроки в сторону усвідомленого незалежного суспільства, то армія, вона трошки в цьому питанні більш архаїчна. Там не було таких радикальних змін. Умовно, всі, хто проходив армію, бачать, що там абсолютно відсутня цифровізація. І всі процеси, які там відбуваються, це бюрократичний ад. І мені б хотілося хоч щось змінити в кращу сторону, того, що безпосередньо це відповідає за мою безпеку і безпеку моїх дітей в майбутньому. От, і мені б хотілося, щоб я був спокійний, живучи в цій країні. Тому що зараз трошки тривога постійно в мене до мобілізації була, коли ти чуєш новини і розумієш, що без тебе щось відбувається, да? А відбувається не на нашу користь. І я такий, походу, треба долучатись. Про керівника погано не говорять, але все ж. Які в тебе враження від нього взагалі? От яке знайомство з ним пройшло? Я думаю, що була якась бесіда все одно. Була, так, я з ним знайомився особисто. Чесно, дуже, прям круто. От я був вражений, що є такий керівник в Збройних силах. От реально, я просто до нього зайшов в кабінет, і в нього катана висить. У мене просто теж катана. Я такий, прикол. І в нього дуже багато таких, він колекціонує статуетки Warhammer. Він фанат цього всесвіту. І я теж це зацінив дуже сильно. І взагалі там комунікація з ним, вона, от ти розумієш, що він не любить оцю якраз оцю всю статутщину. Да, оце все там. Він за просте спілкування, щоб швидко отримати відповідь і результат. От, і це дуже якось підкупило. Вадим Сухаревський – герой України, перший офіцер, який дав команду відкрити вогонь по росіянам. Також одним з перших почав використовувати безпілотники на війні ще у 16-му році. Тепер дронів мільйони, а Сухаревський очолює сили безпілотних систем. Лузан розповідав, що потрапив у ваш кабінет. Його дуже здивувала, по-перше, катана і статуетки Вархаммера. У вас тут бачу Сталкер 2. Тут дуже багато елементів. Чим ви так захоплюєтесь ще в звичайному житті, окрім війни, тому що ви теж нормальна, звичайна людина? Знаєте, я, напевно, відношу себе до людей, про яких зазвичай говорять, знаєте, хто такі сучасні чоловіки, да? Це випадково виживші діти. Це, хоча батьки мене любили, про мене дбали, берегли, але якось так вийшло. Мрія про службу в десантних військах, так, це стрибки з парашутом, власній основі. Так, потім, в 3 класі я написав твір про те, що хочу бути водолазом, і врешті-решт після 30 здійснив свою мрію, да, став дайвером сертифікованим. Далі, скажімо так, 10 років війни вже почали накладати свої відбитки. От колись абсолютно випадково я поспілкувався з одним із офіцерів, який мені почав з абсолютним блиском в очах розказувати про всесвіт Вархаммер і тому подібне. Думаю, давай почитаю. Все. І в ітозі більше 300 книжок, і абсолютно так, агресивна робота – це колекціювання і складання і розфарбовування фігурок саме з цього всесвіту профільного. Відповідно, з моїми словами, знаєте, я людей від себе рятую. Стати командувачем вам запропонував президент. Я так розумію, що це було не дуже очікувано. Судячи з ваших інтерв'ю, ви така людина, що при бажанні ви могли сказати «ні». У вас така думка проскакувала чи ні? Чи для вас це все одно так дуже цікавий напрямок? Якось воно так все обкрутилося, що
ні можливості сказати ні, або так, або я зрозумів задачу на всі 100%, у мене от якось її не виявилось, тому що там так, війна, там потім так, Вадим, садись, там так, поїхали. Треба зробити от щось, щоб все летіло, бомбіло, і це все було системно. Поняв? Ні. Все. Кому була проблема, що ви от дрони почали застосовувати в 2016 році? Ви фактично перші це робили. У 22-му міністр оборони каже, що Mavic – це весільний дрон, хоча зараз його називають всі, що це король війни все одно. Ну, ми ж на YouTube-каналі, да, там якби ще середина 22-го року, да, це шеврони, дрони для пі***ів і викрики там певних піхотних командирів, да, вони супроводжувалися. І насправді, коли я потрапив в сухопутні війська після морської піхоти, да, коли у мене був певний бойовий досвід, шлях якби якраз по застосуванню, для мене стало шоком, що виявляється, що для мотопіхотних механізованих підрозділів дрон – це якесь таке чудо техніки, да, яке там, про яке чули, да, але ні в якому разі не застосовували і застосовувати його дуже бояться. Сучасна війна – це технології, і я не тільки про зброю, а й про якісне спорядження. Укрармор – це магазин, де є все для військового. Не треба шукати екіп на купі сайтів, тому що тут є повний комплект якісного спорядження. Бронеплити, плитоноски, підсумки та навіть балістичні пакети. Суперперевага – це швидка підтримка та доставка. Відповідь дадуть протягом хвилини та усе відправлять в цей же день. На сайті більш ніж 3000 позицій. Ви можете підібрати екіп під свій бюджет та свої задачі і бути впевненим у якості. Укрармор вже обрали понад 70 тисяч українських військових, а для моїх глядачів окремий приємний бонус. В описі шукайте посилання на Укрармор, вводьте промокод PRESSING і отримайте знижку цілих 10%. Розкажи, будь ласка, як тебе занесло в СБС і чим ти займаєшся, тому що так розумієш, що ти як ти восьминіг, там багато різних справ. Ну, зараз вже стало, в принципі, 3 ноги, не 8. Тобто я більше сконцентрований на там, технологіях, на вирішенні там, тих речей, які ще не вирішені загалом на полі бою. Займаюсь бойовою роботою, але не звичайно якби бойовою роботою. Занесло мене в СБС дуже просто. Коли я вже переходив в 14-й полк служити, я вже тоді мав інформацію, що 14-й полк – це як така тестова версія майбутнього окремого виду сил. І я розумів, що, в принципі, колись там наша робота, наша там, військова служба в 14-му полку, вона може в щось трансформуватися, і це було б логічно. То ми працювали на Покровському напрямку, на Мар'їнському більше, і працювали в зоні відповідальності 59-ї бригади, де комбригом був Вадим Олегович Сухаревський. От. І ми з ним познайомились там, подружились, наша зустріч була така спонтанна, ми говорили про технології, я йому розказав, як я бачу регуляцію повітряного простору, радіочастот і наскільки це важливо. І коли його призначили, я його привітав, і він написав: братику, розраховую на твою підтримку. Харківщина, Дніпропетровщина, просто шахедово. Сьогодні в мене дуже цікавий нічний виїзд. Колись на нашому каналі було подібне відео. Тоді ми з картелем на Запорізькому напрямку використовували Бабу-Ягу, і хлопці відправили на дембіль 6 росіян. Сьогодні задача у нас трошки іншого, оборонного характеру. Ми будемо відслідковувати шахеди, і хлопці будуть намагатися збити їх дуже нетрадиційним способом, яким поки що не можу вам сказати, але якщо вийде, це буде справді великий прорив. Тримаємо кулаки. І цей довернувся теж. Да, вони тупо один за одним. Так, пацани, 3 борта йдуть на нас. Якщо вони підуть на... це буде так тупо. Так, товариство на нас довернувся. Пацани, зробили всі дружно. Оп! Взагалі на нас іде. Типу, я думаю, треба... Да. Детонатор є! Так, відійшли за машину всі. Всі за машину, будь ласка, відійшли. Яка готовність, пацани? 4 хвилини? А, 1,5.
Товариство, заходять прямо в наш радіус. Санкції проти Росії працюють частково, тому у 2025 році Україна підсилює їх своїми безпілотниками. Вибухи на Росії зараз це справді ознака стабільності. Удари, починаючи від найбільшого російського НПЗ у Рязані до нафтопереробного заводу «Лукойл» у Волгограді. Двіжуха. Нам скучно. Застой. Хочется движухи. Її на Московії стало справді більше, і тепер сірі будні росіян розбавляють справді яскраві моменти, які вони радо фільмують на камери, інколи що вони навіть вболівають таке відчуття за наші дрони, такого стало в рази більше. Ёбаный рот! Все в темноте, блядь. Все выключилось. Там бабахнуло, нахуй. Удари по території Росії стали настільки буденними, так і в процесі, да, що вже там палачені ті бази, ну це клас. Ну, знов, да, що буде завтра? Ну, давайте пофантазуємо. Насправді, от, наприклад, тільки мої підрозділи всередині Сил безпілотних систем за 2024 рік здійснили 220 місій. Для розуміння загального, одна місія така – це більше 5000 чоловік задіяних. На більше 3500 дронів запущено туди. Якщо говорити про ціну, війна – це все одно економіка, все рахується. По вартості, що таке у вас було найбільш жирне? Ну, якщо, наприклад, порахувати навіть удари по складам боєприпасів. Ну, насправді, там станції космічного там зв'язку, там, які ми вражали, там аеродроми, там літаки там на них, там або там, я не знаю, там системи ППО, навіть якщо всі разом скласти, ну, вони не складуть тієї ціни вибухів, так якби і тої кількості боєприпасів, які, ну, мені здається, були здетоновані і згоріли на цих складах. Ну ж таки, нафтопереробна промисловість, так, по якій регулярно б'ється, із дуже важливих, так, і нематеріальних цінностей, якби цього всього, ми заставили Кацапа боятися. Тепер вони знають, що таке тривога. Так? І для мене це, наприклад, да, найбільший кайф. Нахуй, беспилотник въебал, блядь, рядом с моей работой. Я ебу, блядь, оторвало, нахуй. Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут. Это ПВО, они из автоматов все стреляют. Пошел вниз. Ничего себе. Вот это перельот. Операція Deep Strike – це складова роботи Ставки президента України. Тобто ці процеси особисто контролює президент через главкома, відповідно через відповідний апарат, відповідно. І в тому числі нашими руками і нашими спеціалістами. Плани амбітні, реальні і мета одна – нарощувати. 2000 кілометрів для нас має перестати бути якоюсь червоною лінією. Є вже такі меми, типу як там Білгородське ПВО, спасіба тобі і такі інші. Ну, якщо серйозно говорити, російське ППО навіть порівняні з нашим. Наскільки воно якісне, чи навпаки там багато дірок? Взагалом, да, ППО – це дуже потужна штука. І ефективна штука. І повірте, те, що ми десь його пробиваємо і знаходимо шляхи, це результат колосальної роботи. Зараз більше летить по нам, чи ми вже десь порівнялися з Росією? Чи може навіть ми більше запускаємо? Я знаю тільки про показники, на які вийшли наші промислові спроможності в виробництві діпстрайків. І скажу, що ми дуже скоро, ну, якби будемо точно не менше там запускати по болотам дронів. Менше годинки ми почекали, Саша Ярмак порівнював ловлю шахедів з риболовлею, і нам, в принципі, пощастило, нібито ми фартові, бо 3 борти шахедів розвернулися і прямісінько летять у наш бік. Зараз, напевно, щось буде. Бачите, заходять в наш радіус. Типи, зараз над нами пройде шахед. Він іде прямо на нас. Іде над нами. Бля. Сука, іде над нами. Вам, напевно, не буде чути, але перший шахед, он якраз пролітає над нами. І другий. Он шахед другий. Давайте, у нас не так багато часу, щоб їх наздогнати.
ми стали на таку точку, де вони йдуть за нами просто, ну, от над нами. Все, запуск. З Богом! Так, включаю. Що камера? По пульту включено. По нам стріляють. Поясни по-простому, для чого СБС. Я запитував це і в Сухаревського, тому що нібито і так дронами всі користуються, всі плюс-мінус розуміють, що і як. Для чого окрема велика організація? Я так розумію, що у вас плани трошки такі масштабніші, ніж те, що є зараз. Дивись, що таке сили безпілотних систем? Це насправді головна інституція, яка регулює все. Досвід, навчання, забезпечення, потребу там розподілення. Тобто це головний експертний орган Сил оборони по безпілотному напрямку. І ну, деякі ми речі не можемо розкривати задуму, що таке СБС, тому що це якби задум військового керівництва. Але в нас є задачі, якими ми відрізняємось від відомих підрозділів, які всі знають. Вони полягають в глибині по факту ураження. Тобто ми виконуємо спеціальні задачі. Я люблю такі футбольні аналогії. Ти плюс футбольний колишній фанат. Не знаю, чи зараз дивишся. Ми в плані технології. Ми зараз уже у світі, маю на увазі. Ми Реал Мадрид, чи ми поки Динамо Київ, за яке ти вболіваєш? Мені здається, плотний Аякс. Це вже непогано. Молодих талантів виховуємо. Так, от мені здається, що так, що в нас є великі перспективи і є певна вже там системність, є характер. Тому, в принципі, можна виходити в фінал Ліги Чемпіонів і бадатися. Дрони зараз фактично всюди, навіть у футболі. Перегляд тренування своєї команди з дрону вже, в принципі, звична річ. Або яка трансляція пройде без ось таких смачних і крутих масштабних планів. Інколи дрони зривають футбольні матчі та гравці покидають поле. Не так давно подібне було у чемпіонаті Англії. У США пішли ще далі, там нова популярна тема. Безпілотниками грають у футбол. Голи, щоправда, забивають не м'ячем, а дроном. Але якщо ви прихильник традиційних видів спорту, то вам на Setanta Sports. Там є все. Сезон європейського футболу зараз у розпалі, і там точно є ваші улюблені чемпіонат Англії, німецька Бундесліга та інші топові турніри. Setanta Sports – це платформа, де ви можете переглянути усі найкрутіші спортивні події. Футбол, Формула-1, NBA, NHL, UFC або теніс. Гонки дронів, думаю, теж скоро будуть, але трошечки пізніше. Головне, не забувайте вводити промокод GO30 та отримувати знижку 30% на 1 місяць передплати. Таким чином ціна на підписку складе всього 77 гривень. Дивись топовий спортивний контент зручно, легально на setantasports.com. Хто тебе затягнув? Хто ось та людина, яку ти послухав і вирішив, в принципі, класно? Я розкажу тобі прям увесь ланцюг, як це відбулося, що коли вийшов закон про те, що мають оновити дані всі чоловіки, да, я сказав, що я хлопцям, ми зустрілись, там Міша Лібів був, Женя Янович, і кажу, от я завтра їду до себе в військкомат, треба оновити дані. От, і мене Женя Янович запитав, ти плануєш прям мобілізуватися? Я кажу, ну, сказали оновити дані. Я їду оновити дані. Далі, якщо скажуть, що необхідна мобілізація, я тоді буду приймати рішення, куди я можу мобілізуватись. Я поїхав на наступний день в Кропивницький військкомат, оновив там дані, і мене запитали, коли я вже все закінчив, типу, коли ви плануєте мобілізуватися. Я так подумав, сидів і кажу, та може десь через 2 місяці, якщо так от оцінити ситуацію, що мені треба владнати якісь справи, десь 2 місяці мені буде достатньо. Я повернувся, сказав, що от 2 місяці, хлопцям своїм 2 місяці я буду мобілізуватись, тому типу, зараз процес підготовчої передачі справ буде. До цього я готувався, до цього рішення ще там рік тому і налагоджував процеси так, щоб все працювало без мене.
От. І потім Женя Новіч, який був свідком цього, він передав цю інформацію Саші Єрмаку. Саша Єрмак мене набрав, він покликав мене на зустріч і каже, що зараз буде відбуватися історична подія для Збройних сил України. Буде створюватися нові сили. Таке відбувається доволі нечасто. От у нас ССО створились, да, за роки Незалежної України. І до цього раніше, там ще за Радянщини, це було дуже давно, там танкові війська. От я детально не скажу, але це така історична прям подія, створення СБС. І він каже, що зараз ми шукаємо якраз людей в команду, людей, які будуть допомагати все це рухати, і треба от і такі люди, як ти. Він показав мені там презентації, відоси, покликав на презентацію безпосередньо сил безпілотних систем, потім познайомив з командувачем. І я такий, ну, все виглядає так, наче це прям треба. От треба тут сконцентрувати увагу. Окрім цього, були інші пропозиції, да, але я розумів, що куди б я не долучився, це буде умовно робота в структурі, де вже все працює чітко, я буду виконувати певну функцію. А тут в мене є можливість щось вкласти таке фундаментальне в розвиток, щоб воно потім давало на майбутнє якісь результати. Тобі Єрмак розказав про плюси, очевидно, щоб тебе захантити. Явно. Які вилізли очевидно. мінуси? Я помітив це, і що демотивує військових, і що викликає у них от нерозуміння. От приходять вмотивовані люди, да? І куди втрачається їх мотивація? Мотивація розбивається об оці архаїчні речі статуту Збройних сил України, які були сформовані ще за часів Радянського Союзу. Тобто існує два паралельних світи. Є, от ми з тобою спілкуємося, про щось домовляємося, да? І, наприклад, ми один одного розуміємо, ціль, для чого це потрібно, ми можемо це зробити. А є ще світ паперовий, оцей статутний, де за неправильний відступ від там краю паперу, я можу сказати, це неправильно оформлено, все, ми не будемо це робити. Якщо я захочу, ну, в Збройних силах. У них є такі, умовно, як це сказати, важелі впливу на будь-який процес, що ти можеш або виконати, або не виконати. Там. Або тобі дають наказ, ти можеш за статутом виконувати його місяць, тобі є місяць часу на виконання. Потім ти можеш скласти рапорт про те, що недоцільно зараз виконувати цей наказ через те-то, те-то, те-то. Тобі приходить повторний наказ, тобі там і це все ти дивишся, ну ми ж тут не цим займаємося. Да? Тобто я це побачив, що отак от відбуваються процеси, і що система оцінки ефективності будь-якої людини в Збройних силах, вона ведеться не за результатом, а за часом, який вона перебуває в Збройних силах або знаходиться на тій чи іншій посаді. Тобто система сама звані посад. Оце те, що я побачив явний недолік, котрий дивує, того, що може людина, ви чули, мабуть, як казав Стерненко, чого він не хоче долучатись до Збройних сил, того, що він вважає, що прийдучи в Збройні сили рядовим, він буде набагато менш ефективніший, ніж зараз він там робить як волонтер. Це дійсно правда, тому що спеціаліст його там профілю, він не має бути на рядовій посаді. Але система заточена так, що ти не можеш призначити цю людину на якусь посаду, яку от має бути звання певне. Це звання, щоб отримати, має пройти час. Просто час. От. Ще плюс, якщо ти хочеш когось звільнити, ти не можеш його звільнити. Якщо людина дуже погано виконує свої обов'язки. Ти не можеш звільнити цю людину, бо якщо ти її звільняєш, її мають перевести на іншу посаду. Да? Вона може бути там в тому місці, де він не хоче, це буде покарання. Але ця посада може бути вища. Тобто, отака структура дивна, це такий негативний відбір. Да? Тобто він не покращує все, що існує, а погіршує. І оце те, що з цим ти інколи стикаєшся, і в мене такий трошки нервовий тік, знаєш, коли я дивлюсь, що я бачу, людина, вона наче зі званням, на якійсь посаді, але абсолютно некомпетентна в тих питаннях, про які ми зараз з нею говоримо. Як ти бачиш свій робочий процес у майбутньому? Так розумію, це будуть не лише бойові виїзди, а якась і менеджерська функція. Та зараз уже, чесно, дуже сильно просять, не просять, а я і сам не проти того, щоб допомагати в виконанні якихось питань там, організаційних, за щось домовитися, щось
з кимось зідзвонитись через те, що я можу це зробити. Да? У мене є контакти через мою медійку. От. І в подальшому, я думаю, так і буде продовжуватись. Ну, в мене бажання, я хочу прям зрозуміти, що відбувається на ЛБЗ, як ці процеси відбуваються. Скажу тобі чесно, коли я йшов в Збройні Сили, всі мої близькі люди, вони були переконані, що я йду займатися виключно медійкою. Коли я йшов, я для себе те розумів, що я не можу просто десь в тилу займатися медійкою. Це якась, ти розумієш, да? Якось дивно. От. І коли процес навчання пішов, коли пішов процес навчання на пілота FPV, то я такий, прям хочеться. Понятне діло, що невідомо, як воно далі буде. Багато просто військових пишуть, да, що ти не розумієш, що окей, але ж я зрозумію. Інколи просто дивна позиція стосовно мене. Я читаю, я, до речі, ніколи не можу зрозуміти, чого від мене хочуть аудиторія, бо вона настільки різна, бо я інколи читаю абсолютно такі різнопланові якісь думки стосовно того своєї служби, що понятно, що він там цей, бережи себе ні в якому разі. Такий, як ти, має бути займатися саме цими питаннями, треба тебе берегти. Без в окоп. Тобто дуже різні думки, близькі військові, коло моє оточення, в якому я спілкуюсь, дуже підтримують, розуміють мої бажання, да, і кажуть, ти молодець, тому я до них прислухаюсь в першу чергу. Думки в реальному житті і в коментарях вони трошки різняться зазвичай. Дуже, да. Це дуже різна тема. Про Лузана. Вважаю, що він молодець. Він отримав достатньо хейту, що дуже довго він не вирушав на війну. Умовно кажучи, всі ж я бачив, писали, коли цей воїн вже опиниться на фронті, всім спочатку хочеться умовно, як з Вітєю Розовим, щоб якась відома людина десь напередку була реально в замісах, а потім всі пишуть, братику, сил тобі, швидкого відновлення. Тобто така людська природа іноді, вона... І тому Лузан зараз на фронті, Лузан зараз працює в батальйоні Асгард, і вважаю, що він абсолютно прийняв вірне рішення, куди долучатися. Андрюхі тільки повага від мене. Я його частково завірбував, тому що я знаю його... Він казав, що ти тільки плюси озвучив. Так і, мінуси були на його шляху, він записував відео, що його погано харчують. Да. Він, коли обирав між підрозділами, я йому подзвонив, і, якщо чесно, ситуація була така. Командувач попросив на початку допомогти з медійною складовою. Але я не дуже хотів займатися медійкою, тому що в мене був свій колектив, з яким ми провоювали, в нас були свої достойні здобутки, все, і я мав теж відповідальність перед цими людьми. І при всій загалом повазі і любові моєї до культурного якогось напрямку медійного, все ж таки сьогодні потрібно захищати країну. Хтось має недотичним бути, а хтось має брати на себе саме цю відповідальність. І я його запросив замінити мене по медійному напрямку, якщо чесно. Що пішло не так далі? Пішло не так. Я думаю, що коли ти потрапляєш в військо і коли ти трошки набираєш впевненості, коли ти проходиш підготовку нормальну, він політав на FPV, він же такий, що, коли, куди, їдемо. Тобто ти реально набираєш впевненості і готовий вже кудись рухатись, щось робити, десь ризикувати. Воно ж страх, він завжди, коли, через невідомість, через відсутність підготовки, знань. Коли ти вже щось постріляв, політав, уже ти такий думаєш, то можна спробувати. І він зараз поїхав пробувати, і йому абсолютна повага. У нас всі критикують зараз мобілізацію, піднімають тему мобілізації, і дуже мало хто підіймає тему якості підготовки бійців.
Хочеш критики в якості підготовки бійців? Хочу реальну ситуацію. Перша проблема – це наявність інструкторів, необхідної кількості інструкторів, кваліфікованих. Того, що, наприклад, в Британії проходили наші військові навчання, то, що мені розповідали, на 200 курсантів 98 інструкторів по вогневій підготовці. У нас ситуація складається наступним чином. У нас приблизно на 80 людей 6 інструкторів. Ну, таке співвідношення. Через те, що в нас дефіцит саме оцього сержантських посад інструкторів, їх мало, людей, які можуть навчати. І це на вагу золота люди, які можуть якісно навчити. Плюс нормативи навчання, да, як воно відбувається, прописані тоді. Я не буду критикувати того, хто прописував їх. Да, я не знаю, які умови були тоді, коли це формувалося. Але мені, людині, яка проходила вогневу підготовку самостійно, да, з інструктором, якого я сам знайшов, і потім я поїхав, подивився, як проходить саме вогнева підготовка для всіх мобілізованих, я не можу сказати, що вона ефективна. В першу чергу мені пояснили, що вона націлена на те, щоб люди не боялись зброї. Да? І все. І не боялись стріляти в напрямку ворога. От. Але ефективно стріляти, ну, прям я не можу сказати, що я ефективно навчився щось робити зі зброєю під час навчання. Я це навчився сам. Оцей от розпорядок дня армійський. От, хто його складав? Хтось з Радянського Союзу? Ну, ти кайфанув. Є питання величезні до чого саме за таким розпорядком дня ми навчаємося. Чого ми встаємо? Ну, от ми встаємо, 6:00 встаємо, 6:10 шикування, ти прокинувся. І ти маєш за цим розпорядком одразу бігти, займатися спортом. Потім ти маєш привестися до ладу і поїсти. І потім в тебе починається навчання. Це дуже дивний графік. Дуже дивний графік. Його складала людина, яка ніколи сама за ним не жила. І мені здається, що щоб відчувати трошки більше якоїсь логіки в дій, треба оце важливо б змінити. Тому що коли ми жили за цим графіком, цей бред не розумів ніхто. Тому що, наприклад, якщо повітряна тривога, ми не займаємося спортом. Да, бо ми спимо на годину довше. Але ти прокидаєшся, і в тебе до сніданку отака прогалина. Ти чекаєш, на що ми прокинулись взагалі? Поясніть. Ми могли спати, виспатись. Тому що сон – це найбільший стрес для військовослужбовця. Ти мало спиш, ти мало ефективний. От є питання до графіку, є питання ще до взагалі підходу до там. Я не розумію деяких речей, от там днювання. Що це за ресепшн в Збройних силах? Казав же Клименко, що дуже важливо правильно заправляти ліжко. Ви навчилися? Це бред. В чому це важливо? От в чому? Він бачив ці казарми? Окей, я б дивився цей фрагмент, де вони ходили по цим казармам. Це показушні казарми. Там не живуть люди. Казарми, в яких живуть люди, закидані речами, майном. Там купа майна навколо. Там нема цього майна. Хто там живе? Ми приїхали, в нас отак от пуста палаточка. Звісно, воно так виглядає красиво. Ти потім заходиш, в тебе 500 мільйонів вообще баулів, речей, воно все отак от лежить. А це ж, така ще, знаєте, в армії є така тема, що має бути чисто. І нас задирачували, я такий, це така от чистота, вона характеризує загалом Збройні сили. Має бути чисто на простріл палатки, знаєш, це ти заглядаєш, отак от на бильцях, оце все, підлога. Табуреточки має бути чисто. Ти заходиш, і в тебе отак от по краям розпихана купа речей, бардак. Але проход чистенький? Але проход чистенький. Це от та чистота, до якої прагне армія. Вона дуже дивна. Тому що я просто, живучи в палатці, кажу, давайте купимо вішаки, повісимо тут от кітеля, щоб висіло. Воно ж все дуже дивно розкидане. Так хоч буде висіти. Я купив ці вішаки, просто все повісили. Зручно. 800 гривночок, металевий. В чому проблема була до цього? Що таке були Збройні сили до 2014 року? Щоб ти розумів, коли ми служили офіцерами в цей період, так, то у нас однією з улюблених фраз було, що в наших Збройних силах служать або фанати, або дебіли. І до якої категорії відношусь я досі не розумію.
Тобто в 2014 році у мене у командира роти, який відповідав там за 11 одиниць техніки, за більше 300 одиниць озброєння, за особовий склад, да, у мене не було вихідних по суті. Я 4 дні із 7 спав у себе в кабінеті, у мене зарплата була 2800 гривень. І при цьому всьому да, там, ми ще мріяли там, про сім'ю, там, про забезпечення. Так? А потім 14-й рік, і ми всі стали сонечками. Да, там, добровольці, війна, все, молодці, герої. А потім згадай, що було далі. А потім сонечки всіх дістали, потім сонечки переросли в аватарів. Так, якби, і так тривало. Якби, це. І на певному етапі там, під впливом і ворожої ПСО, і внутрішніх конфліктів. А от 22-й рік він, відповідно, якби, влив нове дихання. Тому що пішли всі. Так, всі категорії населення пішли в армію, і врешті-решт ми вийшли на рівень навіть якби, того, що так, ми перші в світі почали застосовувати FPV-шку. Так, тобто спортивний дрон, але для ураження. З Богом! По пульту включено. По нам стріляють. Зразу щось бабахнуло. Або була детонація в повітрі, або ну, такий звук був, ніби вихід з землі, ніби ППО працювало по нам. Нова тактика застосування і на початку шляху це завжди виникають технічні всякі нюанси. Ну, тобто у нас була зараз заміна борта, другий борт теж якісь були проблеми з відео. Пілот каже на взльоті, тому нічого. Якби все рівно, скажу так, ви попали на екшен, напевно. Тобто шахеди пройшли над нами, такого ще не було за місяць. Ну от скільки наші групи чергували. Тобто шлях вірний. Зараз треба тільки визначити, в чому були технічні проблеми, що сталося з бортом, коли він взлетів. І працювати над цим. Он шли вот так курсом, и вот здесь дальше курсом они не вышли, ну, как бы радар их не увидел. Чув дві різниці двох монітів? Да, да, да. Перший то був не цей самий, не Да. шахід, другий вже. Що кажуть РЛС? Все нормально в них. Ще йдуть борти, ну, вони ведуть. Пацики, йдуть борти, давайте готувати борт. Реаліті-шоу. З усіх видів зброї, які ми маємо, особисто для мене найцікавіше – це лазер. У 2024 році міністр оборони Великої Британії сказав, що вони можуть передати таку зброю Україні. Таким чином, у нас на озброєнні вона могла б з'явитися навіть раніше, ніж у самій Британії. Назва цієї установки – Dragonfire. Ціна – 100 мільйонів фунтів. Це реальний тест британської зброї. Щоправда, промінь знятий спеціальним об'єктивом, і неозброєним оком він непомітний. Першочергова мета була встановлювати такі лазери на кораблях, бо інколи доводиться збивати дешеві безпілотники ракетами, які коштують мільйони, а лазер набагато дешевше. Технологія ще не досконала, є безліч нюансів, але вона вже працює. Наша називається Тризуб, ми в числі 5 країн, які взагалі мають лазерну зброю. Але фактично це все, про що можна розповідати. В грудні 2024 року ви згадали, що в Україні є лазерна зброя, ми одна з 5 країн. Я не питаю у вас характеристики, що ми можемо збивати. Що це нам взагалі дає? Тому що це зовсім інший вид зброї. По-перше, це про те, що я говорю, що це про технології. Так? Тобто ми змогли. Перше, причому ми змогли там буквально це зробити за декілька місяців. Так? От. Друге, це реально шалений потенціал для зміни поля бою, так? Якби, ну, в загальному. Ну, особисто моє бачення. Так? Тобто, я його супроводжую, цей проєкт, для того, щоб просто там елементарно, ефективно, за допомогою там, технологічних рішень, щоб збивати шахеди, там, розвідувальні дрони противника, так? Забезпечити оборону стратегічних об'єктів місць нашого населення. Так? Якби, ну, тобто, ми даємо вектор якби, людям, якби, виробникам, військовим там, фантазувати на ці всі теми. Ну, от, насправді, робоча штука, так, яка дійсно там і прожигає метал, і збиває літаки зараз вже якби, на випробуванні. Я впевнений, що скоро ми на рівні з МВГ, до яких зараз всі звикли, які з кулеметами, з тепловізорами, да, збивають шахеди, буде така сама машина, тільки вже з лазером.
Давай почнемо з глобального. Що таке Україна на світовій арені? Так, для більшості, якщо от спитати пересічних когось там, не знаю, в Європі, там десь в інших моментах. Так? Ну, давай так, переважна більшість із них, да, там, якщо навіть знає, що таке Україна, вона скаже, що це аграрії. Це олія, це пшениця, це те, про що чують Україну. Що Україна тепер? Так, аграрії залишились, але тепер у нас є величезний і хороший шанс стати технологічною країною. Так? І вийти з карми, да, селюка, так, на рівень адекватного, розумного гомо сапіенс на світовій арені. Так? І наші люди там не просто готові, та вони не перевершені в цьому плані. Так? Тому я не соромлюсь говорити, що там роботизовані системи і дрони нашої держави – це наша валюта, так? Це наш крок в майбутнє. Ти спілкувався, я знаю, з військовим керівництвом. По-моєму, це була зустріч з Умєровим, де ти розповідав, що Покровськ – це буде такий критичний напрямок, що там уже катастрофа. Ти називав якісь пункти. Що ти називав, якщо можна озвучити ще тоді? Бо це було, в принципі, давненько. Тоді це була ще не катастрофа. Але вона сталася. Ну, все, і чи почули тебе? Дивись, все очевидно. Зараз якби наступна моя доповідь, вона буде про впорядкування бойових порядків і радіоефір. Тому що 80% ураження на фронті здійснюють дрони. Це вже якби доведено, вже з цим ніхто не сперечається, навіть динозаври. От, відповідно, проблема зоопарку, який зараз існує, тому що у нас загалом криза управління підрозділами, їх взаємодії, але в нас ще і зоопарк з, в першу чергу, радіоефіром, спектром, бо дуже багато на фронті всіх, і нема взагалі моделі, як ми маємо воювати. Хто за яку глибину відповідає на тактичному рівні, там, на оперативно-тактичному, на оперативному, стратегії. Тобто, може воно десь є, але на фронті я особисто не бачив цього. Тобто до сих пір, з моменту там, моєї першої доповіді рік назад, до сих пір впорядкування радіоефіру по FPV відбувається через групу в сигналі. І це катастрофа. І відповідно у нас величезна втрата дронів через те, що ми один одному загалом, перше, засоряємо загальний радіоефір, друге, перебуваємо комусь відеоканал, у нас такий тваринний світ потужних відеопередавачів. Ото в кого потужніший відеопередавач, то і виживе, умовно кажучи. От. І третє, це ще взаємодія з ребом. Тобто у нас всі складові не впорядковані на сьогоднішній день. Через це у нас є офіційна статистика, що 30% втрати дронів власних – це friendly fire через оці моменти. Я говорив з Білецьким про After Action Review. Він сказав таку фразу, що інколи це важко, коли в армії є таке спілкування командирів з підлеглими, коли воно починається зі слова «під», як він сказав, цитую, то важко говорити про щось більше. У нас зараз в армії є цей людиноцентричний підхід, про який ти кажеш, тому що ти пройшов багато, побачив теж, як воно відбувається не тільки в медіа, а й насправді. Дивись, я пройшов такий шлях, що можна було б теж записати декілька частин відео, скажімо так. Просто в якийсь момент, там були всякі кризові моменти в нашому війську, і це якраз припало на момент контрнаступу, на жаль, так сталося. Це була перша криза, яку ми проходили, криза офіцерів середньої ланки. Я сам з такою кризою стикнувся. В чому вона полягає? В тому, що на момент повномасштабного вторгнення у нас було військо там приблизно 140 тисяч, з яких десь відсотків 70 тільки були бойові підрозділи. В момент повномасштабного вторгнення, коли величезна кількість добровольців пішла у військо, військо стало майже відразу 1 мільйон. І знайти офіцерів на
все це величезне військо, компетентних офіцерів, ну, реально величезна проблема і задача. І відповідно, що сталося? Що в армії були як ідейні, потужні люди, завдяки яким ми там втримали нашу країну. Більшість з них, на жаль, загинула. І була частина дійсно офіцерів, які в армії паразитували. Ну, це не тільки в армії, в будь-якій структурі є люди, які роками десь там паразитують на підприємствах, ще десь. І от коли армія стала мільйон, я прийшов солдатом. Є якісь процедурні моменти, я не можу відразу стати там молодшим лейтенантом або ще якось. А ті, хто там роками дехто паразитував в армії, вони з молодших лейтенантів доросли до майорів, підполковників, хтось до полковників. Ну, тобто, і почали, не маючи дехто навіть бойового досвіду, там якогось взагалі досвіду, керувати людьми, долями, наробили купу помилок, не знаю, як вони з цим будуть жити загалом, але така криза була. На жаль, шахед ми так і не збили, не дуже то ми і фартові виявились, і плюс застрягли, але нарешті їдемо далі. Нашу машину витягують. По сьогоднішньому виїзду у нас такі були аналогії з риболовлею. Рибку бачили, клювало, чого не зловили. Ну, тому що ще потрібно вудочку підібрати загалом весь технологічний сетап нашої вудки, бо дуже непроста задача, і відповідно виробники, з якими ми от робимо ці такі бойові навчання, можна сказати, вони самі ще дуже багато речей фіксять, бо вилазить ще не допрацьований до кінця софт, тобто щось відвалюється. Але ми дуже близько загалом. Ну, тобто, я думаю, що протягом місяця це має статися. Товариство, дякую всім за роботу, знімаємось. Повну версію наших нічних пригод дивіться на моєму телеграмі, там буде велике відео без цензури. І, до речі, поки ми знімали це відео, один з підрозділів таки зумів перехопити шахед. Це справді історична подія, тому що якщо зараз це все масштабується, то спати вночі усім нам буде набагато безпечніше і спокійніше. Не всі готові йти в піхоту, але всі, в принципі, більшість готові все одно вбивати ворога. Чи може бути така річ в СБС, що вам, наприклад, кажуть, частину людей ми віддаємо в піхоту, тому що це страх багатьох. Що я, умовно, вчився на дронщика, а мене забрали кудись в піхоту. Повірте мені, полювання на пілотів в розрізі застосування, воно тільки починається. І воно буде лише нарощуватись. І зараз, давайте так, колись всі шукали снайпера, так, і артилерію, а зараз всі шукають пілота. Ну, противник. Да? Що ми, що вони, нас. Тому це ціла епопея роботи. Ножки, що стосується Сухаревського, так, тобто я за півроку зробив цикл, так, якби замкнутий цикл збереження персоналу. Тобто мої фахівці, мої рекрутери за руку проводять від військкомата, так, якби, чи ВЛК там, і до базової загальновійськової підготовки і далі. Так, якби. Ми в ручному режимі за побажаннями людей розподіляємо їх по підрозділам, по інтересам, по можливостям. Навіть людей з фізичними вадами мається на увазі. І то, якби ми залучаємо. Чому? В першу чергу, давайте говорити відверто, мобілізація зірвана. А зараз якраз про те, що ви говорите, що де взяти. Але є ряд людей. Наприклад, жіночий підрозділ Сил безпілотних систем. Так, це дівчата, які просто, скажімо так, мають можливість, так, якби з мінімальним ризиком для життя мститись. Мститися за полеглого чоловіка, мститися за втрачену хату, так, і там ще там у кожного своє. Просто там є такі, що просто там, їм подобається вбивати насправді, так. І це реалії нашого часу. Тому про те, що перевід з піхоти, вірніше, з дрончика в піхоту, давайте то знову ж таки буде відвертим. Якщо ти поганий дрончик, так, вибач, тобі шлях все одно в піхоту. Тому що ти поганий дрончик, ти не хочеш розвиватися. Шанс ми тобі дамо. Ми тебе направимо, так? Ми з тебе вклали час, ми тебе вчимо, але будь добре, виправдовуй довіру. Ні, то
все одно в піхоту. Але це, знову ж таки, зараз на даному досвіді це одиничні випадки. Зараз, от в силах безпілотних систем, ти коли отримуєш фах певний, я відчув цю тему, що існує жорсткий дефіцит саме от по кваліфікованих людях. Ми отримали фах, все, в нас дуже мало от таких людей, які отримали навчання по пілотуванню. А це не дуже просто. Навчитись насправді літати на FPV. Хто пробував, спробуйте хоча б на симуляторі. Я пробував, 3 дні дуже сильно плювався. Це дуже непросто. На це треба витратити час. А це лише маленька складова в роботі. Да? І далі витрачати цей ресурс на піхоту, щоб просто з цими знаннями. Тому що наша функція, в першу чергу, оберігати піхоту. Ми допомагаємо піхотинцям, щоб їх вберегти БПЛА. Це наша функція. Ти кажеш дуже логічно. Я намагаюся жити в логічному світі. Я намагаюся жити на жаль, не дуже логічно трапляється. Я розумію. Я не можу відповідати за всі нелогічні речі, які відбуваються в армії. На жаль, це я би хотів. Як зараз відбувається певна така зміна сприйняття в армії того, як це має відбуватись в цілому. Ми ж хочемо, всі ж кажуть, хочемо армію, як в Ізраїлі. Так ви подивіться, як в Ізраїлі. Що ж ви просто хочете? Подивіться, там це типу як офісна робота. Да? Всі розуміють, я не кажу, що всі мають іти воювати. Що типу, тільки так ми виграємо. Бо це дуже нелогічно витрачати весь ресурс населення на війну. Але я кажу, що було б непогано, щоб ми побудували таку систему, щоб кожен чоловік, можливо, навіть як це буде в Ізраїлі, колись ми до цього прийдемо, і жінка. Я не кажу, що я прям зараз, бо це можуть трактувати зараз по-різному, всі вирвуть з контексту. Було б класно, щоб в нас були військові курси для кожного, щоб кожен з українців вмів користуватись зброєю, розумів, що робити під час якихось критичних військових ситуацій, не боявся цього. Тоді військове населення, яке знає, як вести себе в війні, його дуже складно, знаєте, я так подивився, завоювати. Майже неможливо. А так ми сподіваємося на щось, що відбудеться чудесним чином, без нашого втручання, і ми, живучи на рівнині, будемо захищені від ворога, який протягом останніх сторіч постійно на регулярній основі намагається нас захопити, стерти нашу культуру, ідентичність і заселити своїм населенням. Я розумію, що це зараз, я не агітую, йдіть, вступайте в Збройні Сили, чудово розумію, у мене інша ситуація, я забезпечив себе для того, щоб умовно не страждати в цій системі. Багато людей, знають, серед моїх знайомих, які живуть на ці 20 тисяч гривень, це неможливо. Це неможливо. Тому я просто кажу, що якщо є у вас бажання, то посади існують, але просто ви маєте зважити всі за і проти. Я можу відповідати тільки за себе. Все, що я кажу, це я тільки про себе кажу. Я нікому не кажу, що йди роби, прийми власне рішення. В соответствии с поручением Верховного Главнокомандующего предлагается сформировать новый род войск – войска беспилотных систем. У Росії після нас теж створили аналог сил безпілотних систем. Я думаю, що ви все одно їх моніторите, розумієте, в якій вони ситуації. Це більше такий медіапроект, чи вони реально вже діють, чи це така дуже велика загроза? Ще у червні, коли я робив першу конференцію про те, що ми створюємо унікальний рід військ, так, я одразу журналістам сказав, дивіться, я буду мінімально говорити, так, і дозвольте мені, говорити небагато, не задавайте мені контрольних питань в плані того, що, кажу, рівно через півроку нас повторять. І чим більше ми не говоримо, тим більше козирів у них буде в руках для того, щоб це створити. Наразі з того, що я бачу, вони намагаються зробити систему на кшталт нашої. Я бачу проглядається їхнє бачення того, як воно має бути. Кацап, так? Це не українець. Хай пишуть книги, хай пишуть методички, хай створюють. Так? Ми все одно гнучкіші, ми все одно розумніші. І сказати, що це яка загроза для нас, не здивували. Ми до цього готові, і тут зараз тільки, скажімо так, гонка розуму. І я переконаний, і я знаю, що ми розумніші. Росія бачить, що безпілотники – це теж ефективно, вона ж все копіює, дивиться якісь наші новинки. Наскільки в них це стоїть зараз на потоці,
більше у них дронів, вони ефективні є, чи все-таки в нас зараз якась перевага зберігається? Розумієш, у кожного є свої якісь вироби на певну глибину, в кого є якісь переваги. Тобто в якийсь момент у нас була перевага в FPV на тактичному рівні, росіяни її вирівняли. У нас є перевага, наприклад, в бомберах, росіяни її далекі поки від того, щоб вирівняти. У росіян перевага була, наприклад, в аеророзвідці. Ми її нівелювали перехоплювачами і на багатьох ділянках фронту реально поклали їм очі. У росіян була перевага, і вона поки зберігається на оперативно-тактичному рівні, з ланцетами. Цей рік в Україні це буде по факту рік лонгрейнджів і мідл-страйків. Вирівнювання технологічного рівню, воно призведе до того, що війна точно перейде в якусь іншу фазу. Нам потрібно шукати шляхи, як цю війну перевести в значно менш кривавішу фазу війни, як шукати шляхи в майбутньому відвоювати наші території. Тому що особисто я розглядаю те, що в наступній фазі війни в ідеалі, щоб ми почали відвоювати свої території. Тому для цього потрібно змінюватись. До речі, у кожного з вас буде можливість допомогти. Тому що я відкриваю окрему банку, це буде великий збір для сил безпілотних систем. Хлопцям дуже потрібні тепловізійні камери для перехоплювачів шахедів. Технологія нова, тому давайте їх підсилимо. Залишаю для вас окремий QR-код, ще буде посилання під відео, усе для вашої зручності, тому будь-яка сума важлива. Допомагайте. У росіян є багато, на перший погляд, дивних винаходів. Наприклад, ось такі сітки від дронів над дорогами, або автомобілі, які зміцнені дерев'яними колодами. Штурми на мотоциклах і самокатах теж вже мало кого дивують. Але проблема в тому, що воно може виглядати смішно, дико, але, на жаль, інколи працює. Ми почали картопляні сітки використовувати ще у 23-му році по захисту від FPV-шок. Чого у нас це не масово? Взагалі фортифікація – це така проблема. Це, напевно, теж такий елемент фортифікації маскування. Ефект людини. Ти декілька місяців на фронті, так, ти вже вивчив номенклатуру звуків, шуршання, свисту, снарядів, це все. І пропадає відчуття страху. Оце пропажа відчуття оцього страху, якоїсь безпечності того, що з'являється, відтоді потім на інтенсивній. З цим насправді дуже важко боротися. І, наприклад, в часи АТО ООС добитися того, щоб бійці були постійно в бронежилетах, в касках, це нереальна задача насправді. Ви ж самі часто каску не одягали. Давай так, це фішечка така, знаєш, давай так, забив гол, згідний. Тому, знову ж таки, я ж про те, що і говоримо, людина. Так. Так, хай у мене є певний мотив в плані того, щоб і люди не переживали, і розуміли, що командир не переляканий, а все під контролем і тому подібне. Це один із розігрівів. Але так, це також було, можна оцінювати як елемент розгільдяйства, і якоїсь безпечності в цьому плані. Закінчиться війна, наступного дня ти не будеш писати новий альбом, а ти будеш залишатися у війську? Ти собі думав про це? Я дуже розраховую на те, що знайдуть такий механізм, щоб частина фахівців могла залишитись умовно на якихось півставки і продовжувати оці реформи, впроваджувати технології, працювати над цікавими проєктами. Бо, я ж кажу, мені чому, наприклад, це цікаво? Тому що це теж творчість. Тобто ти тут поєднуєш якісь компоненти, ти такий, давайте так зробимо, а якщо це з цим. І, це теж певна творчість, це цікаво. І тури гарячі теж, в принципі. Дуже гарячі інколи. Так, тому щось це схоже з тим життям, яке я мав до повномасштабного вторгнення. І це дійсно цікаво. Якось доля мене так зводить. Я навчався в авіаційному університеті і був жахливим студентом.
Але все ж таки там на трійки закінчив університет і десь краєм уха про аеродинаміку, там, про дуже багато речей пов'язаних там з двигунами. Десь воно все рівно краєм уха залітало, і зараз це значно мені допомагає розуміти фізику процесів будь-якого виробу. Ви точно бачили топові наземні роботи-собаки, рої дронів, і є навіть роботи-змії. Але правда в тому, що в реальному житті все це не працює. Так склалося, що ми полігон для тестів новітніх мілітарі технологій. І багато в чому саме українці тепер можуть вчити навіть НАТО. Вам все одно, я знаю, що іноземці пропонують якісь свої продукти. Вони це робили з 22-го року. Що я чув в 23-24-му, що більшість цих виробів в реальному бою показує себе незадовільно. На жаль, так, ми з цього починали. Знову ж таки, ми відверто спілкувалися на певних етапах з союзниками, да, що кажу, що війна в Іраку, в Афганістані, там, в африканських країнах з хлопцями зі стрілами, да, там, якби, і з коп'ями, якби, це не нинішня війна. Так, і ми реально стикнулися з тим, що насправді там із величезної лінійки засобів, які пропонувалися, які ми там тестували і пробували, якби, тобто не так вже і багато виявилось більш-менш робочими. Зараз експорт зброї потрібно відкривати чи ні, ваша думка? Досить складне питання. Глобально так. Ну, от, знову ж таки, але не всього і не скрізь. Ми часто спілкуємося і з виробниками, і, скажімо так, і політикумом на цю тему. Особисто моє бачення в цьому плані, що ми маємо створити систему на кшталт натівської, так, коли є категорування озброєнь. Так? І умовно, що для несоюзників, візьмемо, наприклад, FPV, так? Ми з ними торгуємо, ми їм продаємо, але це FPV, наприклад, там, рівня, там, давайте так, початку 24-го року. У них воно буде літати, воно буде ефективно. Ми їм дамо там, якби, ряд закладок. Друга категорія – це для союзників, де це вже, скажімо так, не найкращий, але, скажімо так, готовий виріб, який можна застосовувати, скажімо так, в досить складних умовах, так, якби, поля бою. Ну і, відповідно, перший клас, да, це наш. Ну, ви сказали, що не віддавати найкраще навіть союзникам, це зрозуміло, що найкраще в себе. В союзників така ж сама політика, вони не віддають завжди найкраще. Дивіться, так ми це знаємо. Ну, це зрозуміло ми з цим всім. стикаємося, тому, ну, вибачте, це справедливо, як мінімум. Є технології в них такі, що ви б хотіли, наприклад, вони не дають? Чи, в принципі, зараз уже нас нічим не здивуєш? Ну, дивіться, із відомих нам є дуже-дуже дороге, так? І, скажімо так, ми, наприклад, в 90% від цього дуже-дуже дорогого, так, і чогось там цікавого, ми точно знаємо, що ми можемо зробити дешевше, так, і робоче. Мені на даному етапі, крім загальних якихось дорогих конструктивних рішень, да, в поєднанні чогось супернового, невідомого, ну, зараз не знаю. Народ, ми для вас старалися, тому не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал Пресинг. До речі, ми ще робили окремий матеріал, велике інтерв'ю з Андрієм Лузаном. Маємо поїхати до нього в гості, тому вподобайте це відео і наступне з'явиться раніше. І, звісно, що пишіть свої питання до Андрія, найцікавіші потраплять до наступного випуску.